На засіданні виконкому начальник управління освіти і науки Тетяна Стельмах доповідала про стан підготовки міських закладів освіти до нового навчального року. Було зазначено, що у ході цієї підготовки на проведення капітальних і поточних ремонтів було витрачено біля 236 тисяч гривень та понад 1 мільйон 660 тисяч гривень на реконструкцію будівель системи освіти. Протягом серпня були здійснені рейдові перевірки та остаточний об'їзд навчальних закладів. На сьогодні у місті функціонує 15 загальноосвітніх шкіл, 12 дошкільних та 6 позашкільних навчально-виховних закладів з Соколятка. Охоплення дошкільною освітою становить 62% проти 60% у минулому році. Управлінням освіти проаналізована мережа дошкільних, загальноосвітніх і позашкільних закладів. При цьому встановлено, що погіршення демографічної ситуації спричинило чергове зменшення контингентів учнів загальноосвітніх шкіл міста. В цьому навчальному році за мінусом 540 учнів, що майже окрема школа. За словами Тетяни Стельмах, негативна динаміка зменшення учнівського контингенту прогнозується до 2010 року. Середня наповнюваність класів у новому навчальному році складатиме 25,8 чоловік, при граничній межі 20. У зв'язку з цим міський голова звернув увагу на необхідність підтримки загальноосвітнього комплексу номер 14, який знаходиться у віддаленому районі і де наповнюваність нижче необхідної. В той час, коли на території цього району ще існувала військова частина, у нас проблем із набором учнів ніколи не було. Але внаслідок того, що сьогодні значно скоротилася кількість дітей в мікрорайоні, відбулися процеси, які не дозволяють відкривати класи з наповнюваністю, яка рекомендована Міністерством освіти, але міська влада завжди йде нам на зустріч і, вважаючи, що така школа має право на існування, що вона повинна бути, дозволяє нам відкрити навіть при меншій наповнюваності ці класи, щоб дати можливість всім дітям закінчити цю школу і мати в подальшому можливість працювати на благо нашої України. Здивування Василя Мазура викликав той факт, що, не дивлячись на наявність коштів, досі не встановлені нові вікна у дитячих навчальних закладах номер 28 та 25. Робота по їх встановленню призупинена внаслідок результатів експертизи обласної санепідемстанції, повідомила начальник управління освіти. Скільки залишилось? Це ж буквально зараз ще неділя, дві неділі тепла і все, а потім почнуться дощі. Що ми можемо зробити? Значить, я просив у вас, Діана Білорова, оце зараз. Хай уточняють, якщо до зраву набираємо Волкова, хай запрошуємо сюди, і хто це тормозить процес, щоб ці герої взяли по ім'ю. На сьогоднішній день гостра проблема склалася з підручниками, відзначила Тетяна Стельмах. Забезпеченість ними шкіл складає близько 80%. Невирішеним залишається питання загального середнього всеобучу дітей та юнацтва від 6 до 18 років. Особливої уваги потребує забезпечення дошкільним навчальним закладом мешканців Червоної Гори. В цілому ж, зазначила доповідачка, школи та дитячі садки до навчального року готові. Комісія відмічала найкращу постановку роботи в таких школах, як 4, 10, 2, 12, в дитячих садочках 26, 28, 5. І я сьогодні не можу сказати, що школи не справилися, чи дитячі садочки інші з підготовкою до навчального року, але в силу того фінансування, яке було, в силу того, що роботи не передбачалися на цей навчальний рік, там було зроблено менше роботи, ніж в інших навчальних закладах. Члени виконавчого комітету постановили продовжити роботу щодо забезпечення сучасної якості та доступності дошкільної та загальної освіти, зміцнення матеріально-технічної бази освітянських закладів та забезпечення ефективності використання коштів на функціонування і розвиток цієї галузі.